Так, треба перетрусити майже кожен екземпляр, що зберігається у фондах бібліотеки. Дрібні та не дуже скельця тут змітають, збирають та викидають вже понад півтора року. Але вони беруться наче ні звідки. Через вибухи у середмісті Харкова у будівлях книгозбірні не залишилося, мабуть, жодного цілого вікна. Тут ми зараз з вами у великій читальній залі. Тут особливість цього залу – це 8 великих напівциркулярних вікон. І зараз вони забиті, але якщо подивитись на малюнки, на проєкт саме архітектора Бекетова, то можна побачити їх унікальність і це такий красивий дизайн вікон, яких необхідно буде відновити і відремонтувати. Ще однією болючою втратою для архітектурної пам'ятки, зведеної у 1901 році, став славнозвісний бекетівський ліхтар. Саме світловий ліхтар був зведений над атріумом книгозбірні, над мармуровими сходами, які ведуть у велику читальну залу бібліотеки. Кожен відвідувач, кожен читач, містяни наші, вони захоплювались вітражами, які прикрашали цей світловий ліхтар. І це дозволяло і освітлювати книгозбірню, і це була краса. Зараз над бекетівським ліхтарем вже встановили покриття, що захистить приміщення від опадів та сміття. Так само плівкою та фанерою позакривали всі вибиті шибки. Гранти на протиаварійні заходи близько 1 мільйона гривень виділили європейські благодійні фонди. А от роботи над дахом, розтрощеним уламками російських ракет, ще тривають. Люди працюють весь світловий день, щоб встигнути до холодів. Зараз замінюють опорні балки та дерев'яні риштування. Ну, це ми стягуємо балку, тобто ми поміняли балку, стягнули тут її. Так же само там накинули щоку, стягнули її. Ну, щелку – це доска. І стягуємо, тобто ремонтуємо балку таким способом. Саме дірявий дах додав найбільше клопоту бібліотекарям. Уламки пробили стелі обох книгосховищ – старого, також архітектурної пам'ятки, та так званого нового, через що волога і пліснява все ж трохи попсували фонди. Але усі рідкісні та раритетні екземпляри тут одразу убезпечили. Дах пошкоджений, протікав. Там було льоду багато, снігу, все це розморожувалось і попадало на фонд. Фонд замикав. Тож нам приходилось витягувати за фонд, який замок, і своїми силами розвішували, як могли, просушували, як могли, опалення не було. Опалення у бібліотеці немає й досі, хоча систему встигли злити у перші дні війни. Старенькі чавунні радіатори не витримали вибухових хвиль та майже всі полопалися. Тож і цієї зими бібліотека залишиться без опалення. Доведеться пильнувати, щоб волога не попсувала книжок чи журналів. Ну, це, перш за все, також моніторинг фонгу, тому що буде сиро, буде холодно, книги можуть псуватись, так. Книги можуть псуватись. Вам вже казали, що може пліснява, можуть бути жучки. Так що це все тільки моніторинг виявлення фонду. В обох сховищах бібліотеки імені Короленка зараз зберігається понад 7 мільйонів книжок, тож роботи буде чимало. Хоч працювати є кому, співробітники, які виїжджали з Харкова, зараз повертаються. Бібліотека працює онлайн, а 3 рази на тиждень тут відкритий літній абонемент, коли будь-хто може прийти та вибрати книги. Найбільш популярна дитяча література та тематична. Дуже багато користується попитом література з психології, бо це зараз дуже нагальна тема. Люди повертаються в Україну і, на жаль, стикаються з різними психологічними проблемами. Ми намагаємося задовільнити їх потреби. Щоб повноцінно працювати та зробити ремонт, знадобиться щонайменше 70 мільйонів гривень, каже директорка бібліотеки Наталія Петренко. Тут сподіваються на допомогу держави. Відкрили й благодійний рахунок, куди можуть перерахувати гроші усі небайдужі. Світлана Дашкевич, Наталія Діденко, В'ячеслав Душка, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».